події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю у сьогодні в випуску. Відпустити до свят. Меркель і Макрон вимагають негайно звільнити полонених українських моряків. Чи допоможе? У Новий рік без води. В Ужгороді мешканці двох багатоповерхівок тиждень без водопостачання. Чому чиновники не допомагають? Атака на храм. У Відні невідомі напали на костел. П'ятеро ченців побиті. Хто і чому здійснив жорстокий вчинок? У півночі на Донбасі починається чергове перемир'я. Про так зване новорічне затишшя, нагадаю, домовилися під час засідання тристоронньої групи у Мінську. Утім, наші військові не покладають багато надій на ці домовленості, адже, приміром, сьогодні бойовики відкривали вогонь уже 6 разів, зокрема, із забороненого озброєння. Одного армійця поранено. Докладніше про ситуацію на передовій розкаже Ігор Левонок. Селище Зайцеве. Фактично, це вже околиця окупованої нині Горлівки. Колись був затишний район, а тепер скрізь понівечені людські оселі, розбомблені мінами та снарядами. Тут по сусідству з війною і нині мешкає зо 1,5 сотні мирного люду. Тримаються за нажите добро. Втім, бойові дії не стихають. Ворог б'є із заборонених калібрів, дістається і житловим кварталам. Накривали 120-ми мінометами, розбили тут хату. Люди виїхали. Зиму не смотрят ни дети, что жилые дома не смотрят на это. Людям сейчас пришлось выехать, куда неизвестно, в зимнюю пору. Це нульові позиції українського війська. Хлопці спостерігають за супротивником. Ніч традиційно була неспокійною. Поки що затища та армійці не відходять від кулеметів. Новий рік на порозі, але тут не до святкувань. Коли війна, які ж можуть бути свята? Товариші гинуть, є поранені. Це ж не до свят. Режим цілковитої тиші, ну, пару днів, може, колись і бувають. А так, щоб зовсім ні. Стріляють з гранатометів, АГС. Армійці кажуть, таке відбувається немов за розкладом. Починають зазвичай, коли сутеніє. Втім, і вдень бувають обстріли. До ворога рукою подати. Ось його укріплення. Наразі бойовики гріються. Видно, як димлять буржуйки. Вони часто запрошують перемир'я, але... Наскільки моєї пам'яті, вони ні разу його не соблюдали. Бійці розповідають, в такі періоди, коли залягає непевна тиша, треба бути особливо пильними. Днями саме цю позицію атакувала група окупантів. Тоді теж була домовленість про режим цілковитої тиші. Армійці дали належну відсіч. Бій був із росіянами. Це, як таково, видно одразу почерк, коли місцеві і коли воєнслужачі Росії. У них було тут 2 попытки, але одна, вони свого потеряли бойця. Затища у Зайцевому тривала недовго. По сусідніх позиціях почали працювати ворожі кулемети. Нам довелося покинути передову. З Донецької області Ігор Левонок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв. Подробиці телеканал «Інтер». Обміну заручниками не буде. РФ та ОРДЛО заблокували перемовини сторін, заплановані на завтра. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці повідомила віцеспікер Верховної Ради Ірина Геращенко. Вона зазначила, що в Москві так і не дали жодної відповіді на пропозицію передати їхньому консулу засуджених росіян в обмін на українських політв'язнів. Натомість свої вимоги бойовики виставляють. На цей час в ОРДЛО підтвердили отримання всього 23 українців, а від Києва вимагають звільнити 196 людей. Негайно звільнити українських моряків вимагають від РФ канцлер Німеччини Ангела Меркель та президент Франції Еммануель Макрон. Про це йдеться у спільній заяві двох лідерів. Меркель та Макрон вважають, що захоплені українці повинні відзначати прийдешні свята разом із своїми родинами. Окрім того, політики наголосили, що їх дуже непокоїть ситуація з порушенням Росією прав людини в Криму. Берлін та Париж вимагають від Москви відновлення безпечного, вільного та безперешкодного транзиту для всіх кораблів у Керченській протоці. В офіційному журналі Євросоюзу опублікували рішення про продовження економічних санкцій проти Росії. Постанова набуде чинності наступного дня після публікації, тобто завтра. Про які обмеження йдеться і які санкції проти Москви вже діють, нагадає Олена Абрамович.
Економічні санкції проти Росії чи не найсильніша відповідь Брюсселя Москві з часів агресії проти України. Їх запровадили уперше у розпал початку війни на Донбасі 31 липня 2014 року. Відтоді російське лобі докладає чимало зусиль, аби пом'якшити ці обмеження. Італія, Австрія, Угорщина час від часу пропонували переглянути їх. Та в березні 2015-го Рада ЄС вирішила строго прив'язати санкції до повного виконання Мінських угод. Іншими словами, доки усі умови Мінських угод не будуть повністю виконані, санкції не можуть бути скасовані. А це завдає Москві чимало клопотів, бо заходи серйозні. Економічні санкції обмежують для Росії кредитування для певних російських банків та компаній, торгівлю зброєю з країнами ЄС, імпорт товарів подвійного призначення, які можуть бути використані у війні, доступу до технологій для видобутку нафти. Ці обмеження продовжують кожні півроку. Щоразу, коли настає час пролонгації, представники нормандської четвірки, а це Німеччина та Франція, звітують лідерам ЄС про стан виконання Мінських угод. У дії і ряд інших обмежень. Запроваджувати їх Брюссель розпочав відразу після анексії Криму, ще з березня 2014 року. Це й індивідуальні санкції проти понад 150 росіян та 44 розкомпаній, яким забороняють подорожувати до ЄС та заморожують їхні активи. Обмежується також економічна співпраця з анексованим Кримом, заборонений імпорт товарів з півострова, експорт окремих технологій. А ще туди не ходять європейські круїзні лайнери. У дії й дипломатичні обмеження. З 2014-го більше не відбуваються саміти Росія-ЄС. Призупинені переговори про спрощення візового режиму з Росією. А саміт G8, який мав відбутися у Сочі влітку 2014-го, був перенесений у Брюссель. І відтоді перетворився на G7. Відмовилися від тісної співпраці з РФ і в НАТО. І реакція ЄС на російську агресію в Азовському морі ще раз підкреслила. Вихід Москви з міжнародної ізоляції відбудеться не скоро. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Історія Євгена Мураєва та санкції Росії проти нього отримала нове продовження. Втім, тепер через доноси нардепа до СБУ страждають його однопартійці. 20 активістам партії «Нашим» заборонили в'їзд на територію РФ. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила блогер Олена Маркосян. Інтернет-спільноту зацікавив такий різкий розрив досить теплих відносин українського політика з Росією, адже Мураєв неодноразово відвідував Москву. Втім, причиною такого холоду у відносинах експерти називають не лише доноси Мураєва на колег, але і запуск його політсили. Спеціалісти вважають, що до таких дій нардеп готувався завчасно, втім, дещо прогадав, а саме під чиє крило повести свою партію. А в результаті опинився в політичному болоті, де нині дружно тоне разом із соратниками. Подвічі швидший перетин кордону та спільний митний огляд. Президент Петро Порошенко разом із прем'єром Молдови Павлом Філіпом відкрили спільний прикордонний пункт пропуску «Паланка». За словами українського президента, новий КПП убезпечить країни від контрабанди та корупції. Реконструкція відбулася за фінансової допомоги ЄС. У подальшому, завдяки програмі «Східного партнерства», планують реконструювати і пропускний пункт у Рені. Говорили політики не тільки про безпеку кордонів, а і майбутніх виборів у країнах. У наступного року в обох державах пройдуть парламентські вибори, а в Україні ще й президентські. За словами Порошенка, Росія вже почала втручатися у виборчий процес і намагається дискредитувати лідерів обох держав. Російська Федерація почала реалізовувати сценарій безпосереднього втручання в виборчі процеси. Це і п'ята колона, яка готова негайно бігти і вести переговори на умовах капітуляції з Росією. Наголошую, що ніхто більше, ніж ми, українці, не хоче миру, але миру на умовах міжнародного права і національних інтересів України, а не на умовах капітуляції. Соціологи підбили підсумки року. Так, у центрі «Софія» переконані, що за всіма показниками 2018-й був не досить вдалим. Однак дуже важливим, оскільки саме він завершує п'ятирічку. Це обов'язковий етап для становлення стабільної політичної системи.
2018 год имеет смысл рассматривать как своеобразную веху пятилетки, учитывая, что не только состав власти, политика власти, но и вот это состояние общества, связанное с новыми вызовами, войной, потерей территории, миграционными волнами, новой волной экономического кризиса, связанное и пронизывает всю пятилетку, имеет смысл рассматривать многие новые проблемы, новые характеристики нашего общества сквозь призму целого пятилетия. Мы имеем дело с неким новым качественным состоянием украинского общества, которое я бы определил как состояние новой европейской украинской провинции. У соціологічному центрі «Софія» оголосили найсвіжіші рейтинги майбутніх кандидатів у президенти. Згідно з останніми опитуваннями, першу п'ятірку очолює Юлія Тимошенко. Лідер партії «Батьківщина» має підтримку майже 17%. За Володимира Зеленського готові голосувати понад 11% громадян. Трохи менше набирає засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. В нього теж близько 11%. Чинний президент Петро Порошенко займає четверте місце. В нього більше 9%. П'яте місце належить Анатолію Гриценко. У нього майже 8%. У той же час спрогнозували результати парламентських виборів. Йдеться про голосування за партійними списками. Першою в парламент проходить партія «Батьківщина» з рейтингом майже 16,5%. Другою під купол потрапляє опозиційна платформа «За життя». У них більше 11%. Партія «Слуга народу» на третьому місці. У політсили майже 11%. Четвертий в рейтингу – блок Петра Порошенка. У політсили більше, ніж 8%. На п'ятому – партія «Громадянська позиція», яка набрала більше 7%. В опозиційній платформі «За життя» вже прокоментували останні соціологічні дані. В заяві на сайті організації відзначають, дослідження демонструють, що політсила впевнено входить до лідерів електоральних симпатій українців, а підтримка Юрія Бойка як єдиного кандидата неухильно зростає. А ось що думає сам політик про об'єднання і які бачить перспективи опозиційної платформи «За життя». Перш за все, я хочу сказати те, що ми були праві, коли об'єднались в єдиний опозиційний фронт проти дій сьогоднішньої влади. І виборці нас підтримали, і про це свідчать ці соціологічні опитування. Це було правильно, це була відповідь на те, що хотіли виборці. А своїми спільниками ми бачимо всіх, хто хоче миру в країні, тому що головне для нас – принести мир, хто хоче відновлення економіки, відновлення робочих місць і створення стабільної, процвітаючої країни. І таких бо людей багато, таких багато суспільних об'єднань, багато політичних партій. Ми проводимо весь час переговори і вважаю, що ці переговори завершаться об'єднанням ще декількох політичних сил навколо, і навіть не навколо, а для створення єдиного опозиційного фронту. Перераховувати оплату за утримання прибудинкової території для киян не будуть, принаймні поки що. Київська мерія оскаржить у Верховному суді рішення окружного адмінсуду. Той, нагадаю, скасував постанову про підвищення тарифів на цю послугу. На що чекати киянам, дізнавалася Ірина Розова. Сергій мешкає в багатоповерховому будинку. Він каже, збільшення ціни за утримання прибудинкових територій, яке відбулось торік, вдарило по сімейному бюджету. Проте якість послуг, що надає комунальний ЖЕК, з часом стала гіршою. Проблема головна в чому? В тому, що не убирається, нічого не убирається. Дворника нет, придомова територія не убирається, дом не убирається, все запущено, захламлено. Безобразие. Безобразие просто. Нещодавно окружний адміністративний суд Києва виніс рішення щодо визнання протиправним розпорядження КМДА, згідно з яким було підвищено тарифи на утримання будинків та прибудинкових територій. Апеляційну інстанцію пройдено. Рішення залишається в силі. КМДА має виконати рішення суду та вже з 20 грудня 2018 року виставляти рахунки за послуги з утримання будинків та прибудинкових територій за попередніми тарифами, які діяли до 6.06.2018 року. Це розпорядження номер 442 від 30.04.2015 року. Юристи та громадські активісти закликають негайно звернутися до комунальної установи за перерахунком і поверненням переплачених коштів. За розрахунком громадської організації «Спілка власників житла України», тарифи збільшились на 30%. Та в підсумку Київська міська державна адміністрація заборгувала киянам 1,5 мільярда гривень.
Керуючі компанії повинні повернути кошти, які вони незаконно фактично отримали, так як рішення було визнано незаконним. Проте УКМД наголошують, про перерахунок чи повернення коштів за сплачені послуги в постанові суду не йдеться, тільки про скасування. До того ж, там вважають, що запропоновані тарифи є найоптимальнішими порівняно з приватними ЖЕКами. Ціна, яка була на той час, вона була нижчою, ніж в комерційних колег. Адже в Києві десь приблизно 50% житла обслуговується комунальними компаніями, 50% комерційними. Зараз існує плата за утримання будинків, яку регулюють самі споживачі, самі люди, самі будинкові громади. От сьогодні кожен будинок, ми з вами, власники квартир, можемо обрати собі компанію. Можемо обрати вартість, можемо обрати перелік послуг. Це абсолютно наш вибір. До того ж, у КМДА зазначили, що за новим законодавством державні адміністрації не мають повноважень на встановлення розміру тарифів. Ірина Розова, Геннадій Анікеєнко, Андрій Ярковой. Подробиці телеканал Інтер. А от у Міністерстві соцполітики вважають, що нині доходи українців ростуть швидше, ніж витрати на комунальні послуги. Тож потреба громадян у субсидії зменшується. Про це заявив представник міністерства Віталій Музиченко. За його словами, щотижня близько 150 тисяч сімей звертаються для отримання субсидій. Це число зменшується завдяки тому, що програма державної допомоги стала більш адресною. Більше 10,5 тисяч гривень. Таку середню зарплату в Україні наприкінці наступного року обіцяє прем'єр. Про це Володимир Гройсман розповів в інтерв'ю агенції «Інтерфакс Україна». За його словами, на це вказує макропрогноз 2019. Також прем'єр додав, що його минулорічний прогноз практично справдився. Це середня зарплата в 10 тисяч гривень. І за підсумками листопада цей показник склав 9200. Якщо ж говорити про мінімальну зарплату, то наступного року вона, нагадаю, становитиме трохи більше 4 тисяч гривень. Більшу зарплату для вчителів початкових класів обіцяють у Міністерстві освіти. Таке рішення напередодні ухвалив уряд, а сьогодні про деталі розповіла міністр. За словами Лілії Гриневич, отримати 20% надбавку зможуть ті, хто має стаж роботи не менше 2 років і пройде так зване зовнішнє оцінювання для викладачів. Зареєструватися на нього можна до 1 лютого. Кількість тих, хто отримає надбавку, обмежена. У списках можуть опинитися до 1000 освітян. Підвищені зарплати їм платитимуть упродовж 3 років. Ми також представимо державний стандарт вже базової освіти. Для нас пріоритет – гідність кожної дитини. Нові механізми професійного зростання вчителів будуть саме введені в 2019 році. Це добровільна сертифікація, це підвищення кваліфікації за механізмом «гроші за вчителем». Сторона обвинувачення у справі Миколи Мартиненка вдалася до маніпуляції з документами в судовому процесі. Про це заявила адвокат екс-нардепа під час чергового засідання Шевченківського райсуду столиці. На думку представників захисту, прокурори навмисно не надають суду переклад документів, оформлених іноземною мовою, які б могли підтвердити невинуватість Мартиненка. Обвинувачення не було готове до сьогоднішнього засідання. Ми пірнули оце процесуальне сміття, почали з'ясовувати, а де переклад, а де є іноземні версії документи, як їх пов'язати. Прокурор був не готовий, він цього не пояснив. З цього я роблю висновок, що наше обвинувачення придумало таку страшну, пристрашну казку і лякає їх, наших громадян. Насправді зовсім інше. Злочину нема, доказів цієї вини немає. Розслідування правопорушень чи політичні репресії. У Болграді на Одещині прокуратура повідомила про підозру місцевому меру Сергію Дмитрієву. Чому жителі міста вважають справу сфабрикованою, про це в наступному матеріалі. Сергій Дмитрієв – міський голова Болграда. Напередодні прокуратура оголосила йому підозру. Слідчі стверджують, при закупівлі вантажного автомобілю мер начебто підробив документи і розтратив 500 000 бюджетних гривень. Крім того, чиновника підозрюють у хуліганстві. Кажуть, у травні на місцевому ринку він побив підприємця, який виступав проти демонтажу незаконно встановлених споруд та кидався під техніку. З'ясовано, що міський голова, знаходячись на місці події, підійшов до протестувальника та побив
лежачого чоловіка ногами. Очевидці подій здивовані такою трактовкою, розповідають, все було інакше. Та навіть демонструють відео. Мовляв, люди лише намагалися підняти підприємця з землі, аби він не покалічився. Міський голова дійсно був присутній, але нікого не бив. Сущий бред. Такого навіть і близько не було, щоб він кого-то бив. А той спеціально там бросався по техніку, головою ударялся, на пол пригав, бився. Він заліз під машину. Його уговаривали оттуда вийти. Потім взяли його за ноги, витаскувати оттуда. Він почав відбиватися ногами. Щодо розтрати коштів, то ось Димитрієв демонструє ту саму вантажівку, яку мерія нібито не придбала. Авто з гідропідйомником офіційно є власністю міськради та перебуває на одному з комунальних підприємств міста. Якщо б я його, ну, ці средства украл, то скоріше б всього автомобіля б не було. І думаю, що якщо буде нормальне розсмотрення, то я докажу в тому, що закупка, яка була проведена, вона була фіктивною. Соратники Димитрієва та місцеві жителі впевнені, обвинувачення проти мера сфабриковані, і правоохоронці лише відпрацьовують політичний заказ. Мовляв, напередодні виборів комусь не подобається успішна діяльність принципового політика. Причину його я бачу в тому, що это самый молодой оппозиционный мэр в Одесской области, который взял очень высокий темп преобразований в городе. И за последние три года он очень многое сделал в части ремонта, строительства и благоустройства города. Однодумці навіть готові до радикальних дій. Ми перекроємо вулиці, якщо цей заказ буде осуществлен, і мера будуть знімати. А як же по-другому? А як заступитися за чоловіка, який хоче сьогодні обраний мером, громади всі, і хоче зробити порядок в місті? Як за нього заступитися? За останніми даними, завтра місцевий суд обиратиме запобіжний захід. Прокуратура клопотатиме про домашній арешт для Димитрієва. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область. Актора та співака Дзідзьо побили невідомі. Про це у Фейсбуці повідомила менеджер музиканта Лілія Слюсар. Інцидент стався посеред вулиці, коли Михайло Хома заходив до радіостанції, де мав взяти участь у ранковому шоу. Співак отримав цілесні ушкодження. Нападники втекли на двох автомобілях. Зараз правоохоронці вивчають записи з камер спостереження. Музикант уже прокоментував інцидент. Каже, одного з нападників Михайла Мішкова знає особисто. Підбігає людина, б'є мене в лице. Потім друга людина, ще раз таке станеться, б'є в друге лице. Вони побачили камеру і починають всі з Мішковим втікати. Розсілися в три машини, два джипи чорні, Мерседес і одна Toyota Camry, і повтікали. Я це зафіксував на камеру. Є закон, і я хочу по закону, щоб мене захистили в моїй державі. І я хочу доказати, що в Україні є правосуддя. Без води можуть зустріти Новий рік жителі карпатського містечка Свалява. Ось уже тиждень у квартирах мешканців двох багатоповерхівок сухі крани. Там прорвало стару трубу, але ремонтувати її комунальники не поспішають. Чому? Дізнавалася Мар'яна Мартин. У черзі з бутлями та відрами люди чекають машину від самого ранку. Хтось навіть пропускає роботу, аби тільки набрати води, бодай технічної. Ось судину помити, їсти, вказали, і все вода чиста. Учора казав, що в лабораторії воду аналізи зробили. Не. Я там не робила, то не знав. Це чиста вода. Без води мешканці двох багатоповерхівок по вулиці Торговій уже тиждень. От ми збираємо, копимо всю посуду. Раз в день, вечором ми все це сюди вбираємо. Тут її моємо, затикаємо, потім тут же полоскаємо другою водою. Це і так кожен вечір. Так само складають і брудні речі на прання. А про таку розкіш, як ванна, взагалі не згадують. Плюс до цього, через відсутність води, у багатьох не працюють котли. А отже, немає і опалення. Марія Малишевська, четвертий день з бронхітом. Ойте, зайдіть сюди, зайдіть. З 20-го числа люди добрі. Ну де таке може бути? Це є ужас. Дивіться, чим я себе грію. Усе через аварію. Старі труби прорвало ще 20 грудня. Відтоді жителі постійно навідуються у водоканал та інші інстанції. Робочі з'явилися лише за тиждень, бо в них були свята. Нині на ділянці працюють двоє. Поки що шурфуємо комунікації, де подводящий додому, я ж був у нього все врізати якось. Треба трубу знайти, вона на глибині 3,50. І кабеля йдуть, ну, дуже так система наплутана, що, ну, от хлопці вручну купаєш. Ми спробували отримати коментар керівництва водоканалу. Приходили двічі, та на місці були лише бухгалтери. Добрий день. Вже прийшов хтось з керівництва. Інженер, начальник. Подивлюся, не нервуйтеся. Я ще не прийшла. А
А от керівники підприємства, схоже, взагалі не нервують через те, що мешканці 74 квартир живуть у середньовіччі. Головний інженер бере на себе відповідальність за проведення... Тобто їх діла, нам воду треба, не треба мені, не робив, пір'я не піднімай. Ми дуже хотіли почути позицію і керівників районної ради, на балансі якої перебуває водоканал. Але їх у розпал робочого дня на місці немає. Орендарі, які винаймають у райраді приміщення, кажуть у чиновників – корпоратив. Не відповідає очільниця району Мирослава Ливч і на телефонні дзвінки. Мешканцям двох будинків залишається тільки мріяти, що вода з'явиться, бодай, у новому році. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Зухвали напад на Костеловіднім. Двоє зловмисників увірвалися в храм, побили ченців, пограбували святиню. Подробиці гучного злочину в матеріалі Ірини Іванової. Церква непорочної Діви Марії належить монастиреві, розташованому в районі Флорісдорф на півночі Відня. Напередодні по обіді в святиню увірвалися невідомі. Один із них погрожував вогнепальною зброєю, інший тримав в руках металевий прут. П'ятьох ченців зв'язали і побили. У них вимагали гроші та цінні предмети. Лише через 4 години поліція знайшла зв'язаних літніх чоловіків на підлозі церкви. Їх усіх відправили до лікарні. У кількох діагностували забої голови. Постраждалі наголошують, що зловмисники говорили з акцентом і поводилися надзвичайно жорстоко. Ми шукаємо підозрюваних. Можна говорити щонайменше про двох причетних чоловіків. Поліція розгорнула широкомасштабну пошукову операцію з залученням гелікоптера. Територію довкола церкви оточили. Однак обшук прилеглих кварталів нічого не дав. Свідки розповідають, що одного з підозрюваних днями бачили поблизу церкви. Він поводився підозріло. Проте поліція не поспішає робити висновки щодо мотиву злочину. Мотиви нападу досі невідомі, але точно можна відкинути терористичний мотив. Підстав для злочину може бути безліч, наприклад, пограбування, акт жорстокості чи, можливо, помста. Відень вважають одним із найбезпечніших міст Європи. Однак того ж дня, як на півночі столиці зухвало пограбували церкву, у центрі евакуювали відвідувачів, персонал і священиків собору Святого Стефана, туристичної окраси столиці. До поліції надійшло повідомлення про закладену вибухівку. На щастя, нічого підозрілого у храмі не виявили. Ірина Іванова, Сергій Дубінін. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Скільки тепер доведеться платити за в'їзд до Туреччини, чому небо у Нью-Йорку стало аномально блакитним, і хто мріє зустріти Новий рік у діжці посеред океану. Про це та інше в нашому огляді. Середній захід та південний схід Сполучених Штатів накрив потужний сніговий шторм. Через стихію вже загинули 2 людини. Одна з них потрапила у смертельне ДТП. У штаті Канзас оголосили надзвичайний стан. Скасовано понад 800 авіарейсів, ще майже 7 тисяч були затримані. Метеорологи попереджають про подальші хуртовини та заметілі. Місцева влада закликала жителів стежити за прогнозами погоди та не наражати себе на небезпеку в період шторму. Із квартири екс-президента Аргентини Крістіни Кіршнер вивезли 30 картин. За попередніми підрахунками, їхня загальна вартість щонайменше 4 мільйони доларів. Вилучення предметів мистецтва тривало близько 2 годин. Нагадаю, Кіршнер підозрюють у корупції. Вона постане перед федеральним судом країни за звинуваченням в отриманні сотень мільйонів доларів хабарів. Голова держави нібито брала гроші у бізнесменів за контракти угоди про масштабні державні роботи. Туреччина запроваджує податок на безпеку для туристів із 1 січня. Його вартість становитиме 1,5 євро. Гроші стягуватимуть на литовищах по прибутті. Про це повідомляє Асоціація туристичних агенцій Туреччини. Відомо, що спочатку головне управління державних аеропортів країни планувало брати по 3 євро з людини. Однак, за пропозицією Асоціації турагентств, суму збору зменшили. У Нью-Йорку вночі посиніло небо. Відео аномального явища почали ширитися мережею. Згодом з'ясували причину – вибух трансформатора на енергетичному заводі Consolidated Edison у Квінсі. Він забезпечує електрикою увесь Нью-Йорк та округ Вестчестер. Через аварію без світла залишився аеропорт Лагардія. Виникли затримки руху метро. У поліції заявили, вибух спричинила несправність обладнання. Ознак зовнішнього втручання немає. 6 нових міст додадуться у Польщі наступного року. Про це йдеться в розпорядженні уряду. Вищий статус отримують селища у 4 воєводствах. Колись кожен із цих населених пунктів уже був містом, але втратив статус із різних причин. І його повернуть на прохання місцевих мешканців. Разом із 6 новими кількість міст у Польщі збільшиться до 936. В океан на бочці. 71-річний француз Жан-Жак Савен вирушив у подорож Атлантичним океаном в спеціальній капсулі, що нагадує діжку.
Всередині – сховище для продуктів, спальне місце та невеличка кухня з плитою. Кермувати капсулою чоловік не збирається, покладатиметься на морські течії. І вірить, що ця діжка витримає хвилі і навіть напади косаток. Новий рік відсвяткує, відкоркувавши пляшку білого вина, а свій 72-й день народження – за два тижні пляшкою червоного. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.